Президент Афганістану Ашраф Гані через гучномовець дає останні настанови представникам сил безпеки. Після цього він утік з країни. Контроль над столицею Кабулом у неділю захопило угрупування «Талібан», що вважається терористичним у багатьох країнах. Бойовики вже влаштувалися у президентському палаці і оголосили, що війна в країні завершилася. Перемогу святкують серед розкошів палацу. Таліби кажуть, що перехідного уряду не буде, оскільки вони планують повністю захопити владу і оголосити Афганістан Ісламським Еміратом. Вдень у неділю на вулицях Кабула боїв не було. Вже 2 дні міста в заторах. Безліч автівок прямують на виїзд з країни. Багато крамниць зачинені. При цьому, як повідомив місцевий телеканал, були чутні численні вибухи і постріли в районі аеропорту. Там в надії покинути країну зібралися сотні людей. Вони наздоганяють американський військовий літак, а деякі відчайдухи чіпляються за нього. Дехто зривався з літака вже в польоті. Щонайменше 5 людей загинули ще на литовищі Кабула. Один зі свідків сказав, що бачив, як тіла 5 людей несли до транспортного засобу. Інший свідок сказав, що не зрозуміло, чи жертви були вбиті вогнепальною зброєю, чи у тисняві. Декому вдалося втекти. Це столиця Індії Делі. Сюди прилетіла група афганців. Не можу повірити, що світова спільнота кинула Афганістан. Наших друзів уб'ють. Талібан нас уб'є. У наших жінок більше не буде прав. От і все. Талібан правив Афганістаном з 1996 по 2001 рік. Новий активний наступ бойовики почали у квітні після того, як США та їх союзники оголосили про виведення військ з країни. 15 серпня вони повернули собі владу. Прем'єр-міністр Канади оголосив, що засуджує насильство в Афганістані. Його країна почала евакуювати афганців, які допомагали канадській військовій місії ще 4 серпня. Загалом до Канади хочуть перевезти понад 20 тисяч афганців, включаючи лідерів жіночих організацій, правозахисників та репортерів. Почали евакуацію також посольства США, Німеччини та Великої Британії. Ми робимо все можливе, щоб наші громадяни і колишні місцеві співробітники змогли в найближчі дні покинути Афганістан. Однак обставини, за яких це може статися, зараз важко передбачити. 80 людей евакуйовано з Кабула українським літаком. Серед них 8 українців та громадяни інших країн, повідомив президент Володимир Зеленський. Тим часом британський прем'єр Борис Джонсон заявив, що ніхто не повинен визнавати талібів урядом Афганістану на довгостроковій основі. Він додав, що найближчим часом в країні швидше за все з'явиться нова адміністрація.